Чимало зараз розмов стосовно цієї саме локації. Говорять про те, що і там власник ПВК Вагнера Пригожин приніс прапор під будівлю, значить, адміністрації, і там нібито вони вже доходять до центру міста. Розкажіть правду в ефірі марафону «Єдині новини». Ну, росіяни можуть приносити прапори виключно на руїни, які вони залишають на Україні. Вони не здатні нічого не захоплювати, ні звільняти, вони здатні все знищувати. Дійсно, в районі знищеної міської ради на руїнах серед ночі росіяни нібито вивісили прапор і оголосили про якесь юридичне захоплення Бахмуту. Вони про це говорять вже з літа минулого року, коли вони зайшли в східні околиці Бахмуту. І з того часу російська армія успішно самознищується навколо Бахмуту через те, що вони затялися навколо цього невеличкого районного центру. Вони не змогли почати свій широкомасштабний наступ. Більше того, ми бачимо, що вагнера вже настільки ослабли і настільки не вірять у власну перемогу, що сюди вже приєдналися російські професійні повітряно-десантні війська. Звичайно, ситуація дуже важкою, тому що противник знаходиться на півдні міста, на півночі міста, атакує з півночі, атакує зі сходу, намагається атакувати з півдня, намагається перерізати трасу на Хромове, тримати під вогневим контролем, дійти до траси Бахмут-Костянтинівка, тому бої дуже важкі. Проблемою є те, що ворог взагалі не шкодує своєї піхоти. Тобто для росіян байдуже, скільки їхніх солдатів загине в боях за Бахмут. Українська армія воює по-іншому. Філософія нашої війни – зберігати українських солдатів. Тому коли якась є величезна загроза життю, тут ніхто як м'ясо не кидає вперед. Це ми дуже істотно відрізняємося від ворога, який воює не майстерністю, а числом. Будь-що намагається досягти будь-яких успіхів в Бахмуті. І такими хвилями м'ясними і снарядними наступає, причому ворог одночасно веде і потужні артилерійські обстріли з усіх видів зброї, які він має, і паралельно кидає свою піхоту, яка досить часто потрапляє під свіже, так званий дружній вогонь артилерії. Звісно, ситуація зараз в місті є дуже складною, але вона ніколи тут не була простою. Треба зазначити, що ці бої вже тривають понад 8 місяців. Зараз вуличні бої тривають за кожен будинок. На тій ділянці фронту Бахмутського, де ми знаходимося, на південних околицях, нам вдалося зупинити просування ворога, відбити деякі позиції. Тут трошки простіше, але ворог, бачачи те, що йому вдалося перейти річку Бахмутку, використовує цей останній момент, щоб мати хоча б будь-який пропагандивний приз, тому що вся ця мобілізація Путіна залишилося поверненням в Росію з України чорних пакетів. Путіну не вистачає не лише зброї і людей, тому йому потрібно хоч що-небудь взяти, захопити і знищити, щоб хоч якимось чином заставити росіян йти в армію. Ну і ще одне питання. Ви згадали про так звані м'ясні штурми, те, що не шкодують в російській армії нікого. В принципі, так було, так і є. Але аналітики з різних інституцій, зокрема з Інституту вищої війни, зазначають, що замість вагнерівців, а точніше з тими, хто залишився, да, в ПВК «Вагнер» на Бахмутському напрямку, вже воюють і свіжі підрозділи, зокрема регулярні війська, спецпризначенці. Що ми неодноразово чули, дорога життя, вона прострілюється, але вона існує. Бахмут – це Україна, і будемо тримати місто. Але що, на вашу думку, все ж таки може переломити ситуацію з боку росіян? Оце поновлення кадрове, можливо, поява важкої техніки, її збільшення, можливо, нанесення авіаційних ударів. От, на вашу думку, що може таке статися, щоб їм вдалося ще більше просунутися? Зараз вони тут комбіновано використовують максимальну кількість своїх артилерійських спроможностей, які, на жаль, і досі є вищими, ніж в нас. І просто закидають місто м'ясом. Просто кидають штурмові групи противника, вони падають одна за одною. Тобто їхнє просування йде ціною неймовірних жертв. І інколи ситуація в міських боях полягає в тому, що інколи потрібно вирівнювати фронт, тобто робити все для того, щоб противник не зайшов з фланга чи не зайшов до тебе в тил за твій будинок. Тому інколи доводиться десь на якусь кількість метрів відступати, але в цьому нічого страшного немає. Головне – зберегти солдатів, головне – зберегти українську армію, і головне – якомога більше тут назнищувати росіян. Тобто ПВК «Вагнер» вже, напевно, що довго не буде боєздатним.
після Бахмутської м'ясорубки, тепер ми знищимо їхні елітні десантні війська. Що це значить? Що Росія буде не здатна наступати взагалі. Тому що десант використовується переважно для наступу. Зараз вони наївно сподіваються, що вони можуть все-таки добити до кінця Бахмут, так як вони зробили з Сєвєродонецьком, з Попасною, де не залишилося практично жодного будинку, чи з Мар'їнкою. Але ми знаємо приклад Мар'їнки, де ворог так само зносить будинок за будинком, давно вже перебуває в околицях цього містечка, і все одно його не можна захопити. Тому поки що в нас йде організована нормальна оборона. Є підтримка належна, є координація належна, є підвіз всього необхідного, вивіз поранених, потрібна ротація, коли вона потрібна. Тобто в даному випадку так дуже важко, так ворог з трьох боків, так міські бої, це якби особливий вид війни. Але ми його тримаємо, і завдання, які Бахмут як виконував, так і виконує. Сточувати російську армію, знищувати її наступальний потенціал і знищувати саму віру в можливість того, що вони можуть щось досягти. Ви згадайте, 31 березня був наказ Путіна звільнити всю Донецьку і Луганську область. І що? Вони поки що зачищають якісь туалети в Бахмуті. Дякуємо.